наша організація і вся громада Ніагарського регіону, які проживали до сьогоднішнього моменту і проживають далі, раді вітати людей, які прибули до нас на регіон з України. Тобто всім you welcome to Canada, you welcome to Niagara region. Тобто ми дійсно всіх дуже раді вітати, ми намагаємося зробити максимум, що ми можемо. Можливо, в нас буде виходити не все так, як би ми хотіли, але ми нові і ми стараємось. Тому дуже дякуємо, що всі ви зголосилися і до нас прийшли. Перш за все, ми би хотіли подякувати деяким організаціям, які долучилися до підтримки і виступили спонсором даного пікніка. Це була і стоматологічна клініка доктора Гриник, це була у нас пані Зоряна, яка займається дітками, це була Десерджінс компанія іншуренсова, це була Олена Слива з Української кредитової спілки. Також хотіла подякувати Українській ортодоксальній православній церкві Канади Георгія Победоносця, а особливо цю Григорію, за те, що також вони долучаються до нашої підтримки і готові надавати нам приміщення для того, щоб ми могли збирати, робити колекшн нашої допомоги. Тому дуже-дуже дякуємо всім нашим спонсорам, хто зорганізувався. Тому ще раз кажу дякую. І ми почнемо наш пікнік все-таки, він є благодійний, як ви вже зауважили, тобто кошти, які збираються, вони будуть використані, знову ж таки, для потреб людей, які сюди прибувають. Так як, напевно, я не знаю, ви всі стоїте, можливо, ви присядете, в мене є десь і в рейні такому. Тому спочатку я б, напевно, хотіла поділитися інформацією, яка є важлива для тих, хто прибуває. Хтось з вас прибув місяць назад, хтось пару днів назад, і для когось є інформація нова, для когось є стара. Для того, щоб вона не дублювалася, тобто пару разів, я хотіла би донести її до вас всіх. Якщо будуть запитання, ви запитуйте. Поки наші повара жарять нам бургери і хот-доги, тобто ми з вами попробуємо поспілкуватися. Після їди в нас будуть естафети, конкурси як для дорослих, так і для дітей. Тому ніхто не розбігається і приймаємо активну участь. В подальшому також є у нас палаточка справа під синім тентом. Там в нас є пакунки для людей новоприбулих. Там є речі першої необхідності, тобто там шампуні, мила, якісь там продукти, продуктові набори. Тому, будь ласка, не стидайтесь, підходьте, беріть. Тобто кожному велкам. Також діточки, які приїхали і не мали ще подарунки, в нас також українська це... Боже, зараз. Також нам проспонсорували подаруночки для дітей. Підходите до дівчаток, і дівчатка будуть їх видавати. Тому я не знаю, ще якісь такі організаційні питання, є в когось якісь питання, тому що я почну говорити про інформацію, яка цікавить людей, котрі прибули сюди. Питань нема? Окей. Значить, дивіться, перші кроки, не знаю, можна так, якщо... Хто хоче, підніміть руки, щоб зорієнтуватися. Я задам пару питань, просто щоб знати, на що давати наголоси. Люди, котрі прибули, наприклад, в Канаду і вже отримали всі номери. Більшість. Хелс-карточки. О, які усі молодці зорганізовані. Відкриття рахунків в банку. Молодці. Добре, дивіться, значить, почнемо з того, хто... Знає, хто отримував вже ці номери, це є наші податкові номери, їх отримуємо в сервіс Canada. Тобто їх можна брати як, відповідно, зробити запис онлайн, щоб прийти на час, можна їх замовити онлайн, а також ми можемо прийти безпосередньо в сервіс Canada і взяти ці номери. Ми всі знаємо, що сама велика проблема для тих, хто прибули, це житло, і знову ж таки, при отриманні ці номера ви повинні вказати своє житло. Друге, це ви повинні отримати хелс-карточку, тому що, щоб не сталося з вами, ви повинні мати медичне покриття. Медичне покриття – це також дуже важливо, і воно робиться в сервіс Онтаріо. Також, хто не планує отримати драйвер-лайсенс ближчим часом, тобто права водійські, він повинен взяти ID-карточку. Тому що, куди б ви не звернулися на території Канади, в будь-яку установу, вам потрібно два ID з вашою фотографією. Тобто це може бути ваші водійські права або ID-карточки, а друге – це може бути ваш паспорт. Тому не зволікайте, хто не здає на права ближчим часом, зробіть, будь ласка, ID-карточки, це дійсно важливо. Третє, що вам потрібно зробити – це відкрити рахунок в банку.
Рахунок банку є зараз багато установ, хто відкриває. Наскільки я знаю, з ким ми зверталися, CBC банк, він відкриває рахунки і дає кредитки для людей, які потрібно. Кредитова історія для вас є дуже-дуже важлива, тому що без кредитної історії в Канаді нічого не робиться. Вам всім, хто прибули сюди, дали дозволи на роботу протягом 3 років. Тому підрозуміваємо, що ви всі будете тут знаходитись мінімум 3 роки. Що буде в подальшому, ми не знаємо, але ми надіємося на те, що, в принципі, якщо ви зможете тут всі адаптуватися, і ми хочемо вам дійсно з тим допомогти, то, відповідно, Канада, канадський уряд, тому що дуже багато організацій українських працює з урядом на рахунок того, щоб дати все, щоб ви потім могли отримати легше постійне місце проживання, документи на постійне місце проживання. Тому, знову ж таки, я знаю, що дуже тяжко із роботами. Не зволікайте, працюючи на кеш, так само, будь ласка, декларуйте свої податки. В нас вони декларуються раз в рік, в квітні місяці. Тому що, коли ви декларуєте свої податки, платите податки, вам легше доказати канадському уряду про те, що ви адаптувалися, що ви нормально себе почуваєте в даній країні. Вам не потрібно робити лишніх рухів, і ви не будете ніколи сидіти на шиї в держави і отримувати в неї дотації. Тому банківський рахунок і відкриття кредитівки – це є дуже-дуже важливий крок. Тому, знову ж таки, чи це є CBC банк, у нас також є в нашому регіоні в Сент-Кеттерінс українська кредитова спілка «Ісусик». Вони також відкривають рахунки і також допомагають з відкриттям кредитівок. В нас буде пізніше, зараз я не бачу, пані Олена, яка також ми дамо їй слово, щоб вона могла вам дати більше інформації, як, куди і для чого. Наступний крок, у нас дощик починається. Наступний крок, який вам потрібно зробити. Хто все-таки? Привіт. От і в нас є пані Олена. Пані Олена, будь ласочка. Будь ласочка, будь ласочка. Це є пані Олена з Української кредитової спілки, тобто, яка зможе надати інформацію, вона працює в Сент-Кеттерінс. І знову ж таки, якщо будуть питання, кому потрібно відкриття рахунків, ви зможете до пані Олени зв'язатися. Два слова. Добрий день. Мене звати Олена Слива, я працюю в Окрісі кредитовій спілці в Сент-Кеттерінс. Ми відкриваємо рахунки для новоприбулих безкоштовно перших 3 роки вживання. Ти теж будеш говорити? Ти теж будеш говорити? Говорити? Що мені говорити? Я можу відповідати на запитання, бо люди питають одне і те саме, вони дзвонять, кажуть. Ми дивилися. Мікрофон, він буде пише окремо. Маєте питання, звертайтеся, ласкаво просимо. Все, дякуємо, Олена. Також наступний крок, після того, як ви відкрили рахунки, ми всі знаємо, що ми можемо податися на допомогу, яка надав наш уряд. Це є Emergency Finance Program, тобто це є $3000 для дорослих людей, $1500 для дітей віком до 18 років. Всі посилання ви можете знайти в нас в фейсбучній сторінці в Niagara Support Ukraine, також в нас є інформаційні листи, де ви можете взяти цю всю інформацію і податися. Також є ще одна з таких програм, як Work Ontario. Це особливо важливо, якщо хто не зміг податися на emergency допомогу фінансову і, відповідно, немає коштів, щоб якось почати це життя в Канаді. Тому для цього фактично потрібно вам подати аплікацію на Work Ontario. Вони також надають допомогу на протязі півроку. Це є допомога на житло, це є допомога на харчування, це є допомога на різні речі, інакші, які вам необхідні в житті. Тобто ця процедура, після того, як ви подаєтеся, у вас виходить, що з вами зв'язується працівник, вам дають перекладача, і ви розказуєте про вашу ситуацію. Тобто кожна сім'я є індивідуальна, і сума допомоги, вона також для кожної людини є абсолютно різна. Тобто ця допомога, як я сказала, вона є на протязі півроку, і вона дається кожних 48 днів. Знову ж таки, всі лінки ми можемо знайти в листочках або на нашій сторінці в Фейсбуці. Наступне. Знаю, що багато людей приїхали, мали певне своє життя в Україні, і дуже важко їм адаптуватися і прийняти певні речі. Як ви зауважили, продукти в нас є не зовсім дешеві. І знову ж таки, ви всі ще живете тим, що ви перекладаєте долари на гривні. І це дуже-дуже тяжко, тому що фактично всі, хто мігрували навіть раніше, ми всі стикалися з одинаковою проблемою. Нас тільки відрізняло, що ми мігрували всі свідомо і розуміли, що ми робимо, ви мігрували за вимушених обставин.
Тому є, всюди є по Ніагарському регіоні і не тільки фудбанки. Всі фудбанки прекрасно дозволяють підійти, вам потрібно взяти тільки ваші воркперміти і взяти візи, ваші паспорта для того, щоб вас записали. Фактично два рази, наскільки я знаю, в Ніагарському регіоні, два рази в місяць ви можете отримувати продуктові набори. Тобто один раз він іде просто продуктовий невеликий набір і один раз великий продуктовий набір і речі першої необхідності. Тобто вас питають вже, що вам потрібно і підбирають по мірі можливості тих продуктів, які є. Тому, як би не було це важко морально, будь ласка, звертайтеся, тому що це дійсно є підтримка. Якщо ви зможете взяти харчування на два тижні, принаймні на 200-250 доларів, це вже є якийсь бюджет. Також, що далі, в кого є діти? Тобто вже стикнулися з проблемою, що дітей нема де залишити, дитячих садочків до 4 років в нас також немає. З тим є дуже важко, тобто можна, є також у нас на листочку інформація про те, або, знову ж таки, коли ви звертаєтеся в Work Ontario, ви можете сказати про те, що вам потрібно субсидії для дитячих садочків, для ваших дітей. Тобто, знову ж таки, з тим допомагають соціальні працівники. Коли у вас є вже діти старші від 4 років і далі, зараз всі школи пропонують дитячі табори. Записуйте дітей в дитячі табори, нехай вони ходять в табори. Також на Ніагарському регіоні в нас є як фурнічер банк. Тобто, якщо ви знайшли житло і у вас немає житла, і вам потрібно обставити ваше житло, ви можете звернутися в Furniture Bank, і вам дадуть можливість вибрати мебель, яка буде необхідна для вас. Тобто до того, що вам її привезуть, і вам її ще складуть. Тобто є навіть така опція. Просто, знову ж таки, треба ними користуватися. Не зловживати, але кому це дійсно необхідно, скористайтеся, бо це є дійсно велика допомога. Далі, що в нас? Пошук роботи. Пошук роботи – це є досить складна робота. Складно, тому що більшість з вас не мають англійської мови. На даний момент до нас зараз секундочку. В нас на Ніагарі безпосередньо є Holiday Incorporation, які надають роботу. Вони надають роботу для людей для прибирання апартментів, кімнат готельних і також беруть людей на кухню. Одна з хороших новин, тому що сьогодні приходив їхні представники, ми спілкувалися, що через тиждень вони будуть мати своє приміщення до 400 людей, вони будуть мати можливість поселити. Це буде 250 доларів місяць оплата за кімнату. Там буде велика кухня спільна, там будуть, в кожній кімнаті будуть йти ванні кімнати, все решта. А саме головне, що це буде 4 хвилини до вашої роботи. Тобто стартують, наскільки він мені пояснив, стартують ціни від 17 доларів для прибирання і від 19 доларів для людей, які працюють на кухні. Також ми стараємося, кожен раз приходять якісь запити на рахунок робіт, це на ферми, тобто все решта. Але за тим треба слідкувати, знову ж таки, все залежить тільки від вас. Тому, знову ж таки, на рахунок, багато питань на рахунок водійських прав. Водійські права здавати не так важко, не лякайтеся. Тобто водійські права ви здаєте, ви як знаєте, є три в нас позиції, G1, G2 і Full G. На даний момент навіть ті, хто не має водійських прав, проходять драйв-тест, говорять їм на слово, вірять те, що у вас були права. Тобто ви говорите, що в мене були права з такого-то року, і вам вірять, і вам дають можливість здати G1 і здати зразу G2. Тобто не потрібно ніяких довідок, не потрібно абсолютно нічого. Full G треба б здати. Можна. Через 2 дні, так. Тобто ви здаєте на G2, і знову ж таки, якщо у вас стаж більше, ніж 1 рік, вам дозволяють перездати зразу через пару днів на Full G. Знову ж таки, водійські права – це є дуже-дуже важливо, оскільки ваш йде водійський стаж. Якщо ви захочете взяти машину через рік, ваша страховка буде рахувати з того моменту, коли ви отримали ваші перші права, хоча б G1, потім G2 і Full G. Від того залежить страховка. Також в нас є сьогодні пан Ігор, який допомагає і вже допоміг пару сім'ям придбати автомобілі, тобто по вживані автомобілі. І тому, знову ж таки, пан Ігор, можна вас на хвилинку? Тобто, знову, я хочу вам його відрекомендувати. Якщо будуть питання, ви до нього можете звертатися на рахунок автомобілів. Пан Ігор, пару слів. Привіт усім. Самим складним питанням для українців, які шукають автомобіль, виникає питання, як придбати. Дуже багато інформації в інтернеті. Біжіть в KGG, біжіть на маркет.
і до чого готуватися в фінансовому плані, які можливі варіанти купівлі і які моральні бар'єри потрібно буде перетнути для того, щоб придбати автомобіль, тому що люди задають одне і те саме запитання, що я купую автомобіль, я плачу гроші, а на ньому є ржавчина, чи на ньому є ще якісь речі. Цей бар'єр, на жаль, як і гроші, коли купуються продукти, які треба, люди часто перекладають їх, а скільки б це коштувало в Україні, цей бар'єр також треба перетнути і розуміти, що ви купуєте, на який термін, і рухатись вперед. Тому, хто захоче задати питання, він зможе звернутися до пана Ігоря, задати питання, він проконсультує і допоможе. Тому, в принципі, я не знаю, я постаралася зараз коротко, щоб вас тут не загружати, викласти інформацію мінімальну, яка потрібна для кожного, хто тільки прибув. Все далі ми можемо з вами контактувати, є мої візитівки, я думаю, що більшість вас знає, що ми є на Фейсбуці, ми завжди стараємося відповідати, реагувати вчасно. Якщо питання, ми стараємося їх також вирішувати. Якщо ви приїхали сюди, у вас немає машини і вам важко знайти, як добратися, щоб виготовити чи хелс-карточку, чи сінамбр, звертайтеся, ми шукаємо волонтерів, вони завжди знаходяться, які з задоволенням відвезуть вас і привезуть. Тому що без машини тут дійсно дуже важко і витратите дуже багато часу. Тому, знову ж таки, якщо є питання, задавайте питання. Якщо немає, ми зараз перейдемо до розваг. Зараз запитаємося, як наша кухня. Будемо паралельно розважатися і частуватися. Всім поки дякую за увагу. Якщо щось, звертайтесь. Я хочу заспівати для вас дуже важливу для мене пісню. І маю надію, що ви послухаєте її і будете раді її почути. Мене звати Настя, я приїхала зі Львова, тут всього 2 тижні. Дуже сумую за співом і хочу поділитися ним з вами. Дякую. Злітають до неба рябками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на моїй землі. І в золоті ниви колося, і світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє-синє, світле-світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє-синє, світле-світле, миру нам сьогодні треба. А кожен герой, він не воїн, він батько, він син у пітьмі. Не знає він сну і спокою, і лиш запитання німі. А скільки коштують сльози, чи знаєш ти до життя? Чи є та причина, заради якої не стане у мами дитя? Дай руку, бо разом ми сила, і серце запалить своє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є. Ми вільні, така наша доля, у нас є правда своя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильні, єдина сім'я. Нам потрібне мирне небо, синє-синє, світле-світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє-синє, світле-світле, миру нам сьогодні треба. Ти росіянин, румун, українець, німець, поляк, вірний.
Армянин чи єврей, кожного з нас є тут своя родина. На Україна одна для людей, нас Україна одна. Ми в цій країні єдині, Боже, храни Україну, Україну. Нам потрібне мирне небо, синє-синє, світле-світле, миру нам цього не треба. Нам потрібне мирне небо, синє-синє, світле-світле, миру нам цього не треба. Хочу сказати про церкві при школі княгині Ольги. Вони відкрили такий магазин, де новоприбулі можуть прийти і подивитися все, що вам треба, задармо, тому що люди приносять. Так що це є біля, недалеко біля церкви Кирила Методія в Сен-Кетеренс. То даю вам таку інформацію, ви можете завжди там прийти і все щось для себе знайти, що потрібно для вас. Посуду, чи якийсь одяг, чи все, що вам потрібно, там все ви можете знайти. Так що запрошуємо до нашої церкви. Якщо ви хочете просто подивитися, ви можете прийти, подивитися. Чудова церква в гуцульському стилі, без цвяхів побудована. Така церква одна на цілу Канаду. Я жартую, можливо, десь є, але на Онтаріо точно. Так що запрошуємо всіх і приємно було познайомитися ще раз. Я називаюся отець Віктор. Так що, якщо ви маєте якісь питання, прошу, підходьте, чим можемо, поможемо. Дякую, смачного ще раз. Слава Ісусу Христу, і най Бог допомагає. Решта буде травояльна. Ні, сосиски будуть там доїхати. Так. Ви собі уявіть, що ми будемо мати в майбутньому. Як ми тут зберемося так років через 10, ви не повірите і не пізнаєте нашої української громади тут. А, то щось перебере. О, я п'ю тут. А тут нема що пити, каже, бачите? Так що крім квасу. Так, Діана, чудовий квас, хочу подякувати, направду, пробував, так що надзвичайний. Квас надзвичайний, домашній, пийте квас. Пийте квас, завжди будете тверезі і будете... Так. Дякуємо всім. І я щасливий, що сьогодні я тут з вами. Направду, хочу подякувати Ірину, Ірику, які це все зорганізували. Тим всі організатори, які сьогодні, знаєте, можливо, не спали ніч, щоб це все приготувати. Але, направду, чудово. Слива, я знаю. Діана і Тарас теж. Діана і Тарас також. Так, Тарас бургери жарив. Діти Діани, також були тут хлопці. Чудово. Знаєте... Ми, українці, це є сила. Тримаємося разом. І все ми зможемо перемогти. Не тільки в Україні, але тут в Канаді також перейти різні перешкоди. Якщо ми разом, ми це зробимо. І ще раз, нехай Господь нас благословить. І ще раз слава Україні! Слава нації! Мир ворогам! Україна! Понад усе! Чудово, молодці! Все ми знаємо і так воно буде. Дякуємо!